Ні черговому підвищенню тарифів на теплоносії. Жодної гривні олігархам. З такими лозунгами івано-франківці прийшли під стіни адмінбудинку. Вийти на вулицю пікетувальників спонукає фінансова безпорадність. Кажуть, з нинішніми цінами на опалення вони ледь зводять кінці з кінцями. А восени, коли розпочнеться опалювальний сезон, буде нічим платити за нові комунальні послуги. Раніше рішення про підвищення тарифів ухвалила Національна комісія з держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Відповідно, встановлені нові ставки на теплову енергію та послуги центрального опалення. Вже з липня тарифи зросли практично удвічі. Десятки людей вимагають можновладців переглянути тарифну політику. Ми вийшли для того, щоб нам не піднімали тарифи ні на воду, ні на світло, ні на газ. Ми хочемо, щоб у нас були старі тарифи, тому що ми не маємо можливості платити такі великі ціни. Ніхто. У мене, так як я інвалід, в мене на даний час 702 гривні соціальна допомога. Нам не потрібно великі ціни. Нехай будуть хоч такі старі, які були. Ну, та такі ціни непомірні. Що ви то? Олігархи там собі ціни піднімають, а що народ має? Як виживати? Візьміть на лікарство, на то все, а що лишається на їду, на прожиття?